терміну перевірки об'єктів та позначений стан об'єктів. Реєстрація права власності проводилася регіональним відділенням лише по об'єктам цивільної оборони. Також в табличці позначено, по яких об'єктах зареєстровано право власності, по яких ні. Таким чином у нас виходить ситуація така. Об'єктів житлового фонду у нас 74 будинки, 2 сараї і 9 гуртожитків. Об'єктів цивільної оборони 29, із них 24 захисні споруди. По 21 захисні споруди зареєстровано право власності, по одній захисній споруді триває реєстрація права власності. І одна захисна споруда має рішення про зняття статусу захисної. Тобто там зараз на стадії рішення сесії Полтавської міської ради знаходиться це питання. Як тільки буде рішення сесії, буде виведено цю споруду з реєстру захисних, і тобто вона буде лишена статусу захисної. Вони буде прийматися регіональним відділенням інше управлінське рішення.